цікаво, чесно. І я дуже задоволена, наскільки глобально важливу програму підготували наші партнери для наших військовослужбовців. І мені дійсно це дуже важливо і почесно бути тут, тому що побачити наших хлопців і дівчат, які обрали шлях захисту України, свідомо обрали, поспілкуватися з ними, це дуже завжди приємно. І я дуже хочу, щоб ці навички, які вони отримують сьогодні тут, ці кілька тижнів, допомогли їм бути впевненими на полі бою. І головне дати їм більше шансів зберегти своє життя.